Субальцано. Ох, який момент. Невже його поперечено влучає шайбу? Яка передача від Єрьоміна! Запускає шайбу Нікіта Ремізов на трибуни. Донбас подачі кидок. Який момент. Робить зараз шанс один. І Мік Шахов робить суперсейв. Качетков пас незручної. Просто трасу Томаш Дуба відіграв момент на 100%. Цього разу не вибачає Лук Бенуа. Ох, як розкатали 1-0! 1-0, Донбас! Дуба каже, ловлю все, не все. Дадонов, пазов! 3-0! Больцано закидає першу шайбу у цьому матчі! Небезпечно гол! 2-1! Ціна помилки і рахунок змінено. Три один. 4-1. Ось вона заявочка. 5-1 на користь Донбаса. І знову у більшості. Шайба в воротах. 6-1. 7-1. А цей результат став вирішальним. Приветствуйте победителя! Хоккейный клуб «Донбасс»!